Дорогі друзі, брати і сестри, вітаю вас, любові Господа нашого Ісуса Христа. Знаєте, ну я представлюся, мене звуть. Всі кажуть, вдома і вдома як хто, а в церкві всі кажуть брат Славік із церкви Красилова, що недалеко від Хмельницького. І от сьогодні, друзі, ми з нашою молоддю вирішили вас провідати, ну, побути разом. Побути в благодаті Божій. І тут несподівано, що і тема сьогодні благодать Божа. Я люблю цю тему, друзі мої. Я люблю цю тему, тому що це глибока тема, а ще більш глибше і приємніше, практичне перебування в благодаті Божій? Ну, благодать це таке щось, здається, теоретичне питання, яке, яке ну, ми про нього розмірковуємо. А як практично мати благодать? Перебувати в благодаті. Трошки порозміркуємо, і я поділюся, як благодать Божа діяла в моєму житті. Ну, перше, друзі мої, давайте озадачимось питанням, чи перебуває отут благодать Божа. Що про це говорить Слово Боже? Безперечно, перебуває. А як перевірити? Ну, ми все перевіряємо Словом Божим. І коли Слово Боже говорить, що Благодать перебуває в церкві. Євреям написано так: благодать з усіма вами. Амінь. З усіма нами, друзі мої. А з ким з нами? Благодать перебуває в Ісусі Христі. Бо так написано: благодать і істина з'явилась через Ісуса Христа. Друзі мої, значить, ми призвали, ми всі призвали ім'я Ісуса Христа на початку. І Ісус Христос перебуває тут. Значить, і благодать. Перебуває тут. Написано ще, благодать знаходиться в Господі, благодать від Бога. І тому, коли ми призвали ім'я, Боже, ми вже віримо, де двоє і троє зібралися, там і Господь між нами. А нас більше зібралися, і благодать Божа перебуває тут. Ще слово Боже, що говорить, нехай Слово оселюється у вас рясно в усякій премудрості. Це написано в посланні Колесянам. В усякій премудрості, навчайте та поумляйте один одного псалмами, славослів'ями, піснями духовними, співаючи з благодаттю в серцях ваших. Дивіться, якщо тут е, говориться в цьому місці, нехай слово оселюється, слово тут перебуває, Проповідники вже говорили слово, правда? Значить, благодать перебуває в слові, в премудрості це премудрість Божа. Навчайте та поумляйте один одного, що ми робимо. Псалмами, псалми звучить славослов'ями, піснями духовними. І так благодать Божа перебуває тут. Але, друзі мої, от нам приємно читати, коли благодать це що таке? Дар, так? Да? Бо слово Боже говорить про те, що благодать це дар, дар від Бога. Бог дає благодать, написано першому Петра, благодать Господа нашого Ісуса Христа, благодать вам і мир, говориться римлянам. Друзі, мої, Бог дає благодать. От для чого дає? Для спасіння дає нам благодать. Отак От приємно, друзі мої, перебувати в благодаті. Бог дає нам благодать, Бог дає для спасіння, і... а від нас. Перебуваючи в благодаті, є якісь от, потреби, щоб ми сьогодні трошки говорилися про те, щоб ми возростали в благодаті, щоб не відпали від благодаті. І е, тому, дорогі друзі, мої, от, е, будемо е, розмірковувати про те, що а благодать ще написано 1 Петра, 4:10. Вона різноманітна благодать. От я відкрию це місце 1 Петра, 4 розділ. 1 Петра, 4 розділ, 10 вірш. Написано так: Служіть один одному кожним тим даром, який отримав як добрі домопорядники різноманітної благодаті Божої. Різноманітної благодаті Божої. То виявляється, благодать не одноманітна, а різноманітна. І щоб перебувати нападає в благодаті Божій. То давайте вдумаємося в ці слова. «служіть один одному кожен тим даром, який отримав як добрі домоправителі різноманітної благодаті Божої. Давайте подивимося, а в чому різноманітність благодаті Божої? Для чого нам дана благодать Божа? Значить, ми вже сказали, вона є в Ісусі Христі, вона дана нам в Слові, і також вона дана нам для служіння. Вона дана нам для служіння. Що написано євреям, отож, приймаючи царство непохитне, будемо триматися благодаті, якою будемо служити Богові. З благоговінням і страхом. Ну от, а як, як, служити, як служити Богові? У кого є Біблія, той буде слідкувати, я прочитаю Римлянам, 12 розділ 6 вірша і нижче. Ми маємо різні дари згідно даної вам благодаті. Коли пророцтво, то в міру віри, коли служіння, нехай служить, коли учитель, нехай навчає, коли втішитель утішай. Коли роздає, роздавай у простоті. Начальник, начальствуй у староності. Хто милосердствує, милосердствуй і з радістю. Друзі мої, от дана нам благодать для милосердя, для милосердя, дана для служіння. І для того, щоб перебувати в благодаті, потрібно що от згідно цього місця, як написано. Служити, служити один одному. А як служити один одному? От який в церкві дар благодаті найбільший? Присвітер, учитель. Ну, давайте тут перечислимо, які є благодаті. Пророки, тобто проповідуючи Слово Боже. Друзі мої, всі дари однакові. От такий дар благодаті, як утішіння. Утішитель утішай. Роздаятель. Роздавай. Сьогодні у нас є труднощі із учителями, а із утішителями є труднощі. А ми нуждаємося в утішителі. От хто нуждається в утішителі, друзі мої? Я перший підніму руку. Ну, що це таке? Ну от Поїхати на північ, там проповідувати чукчам, на найцям. Ото от, да. А утішитель, ну це так собі. Друзі, я вам скажу особливо браття служителя, ви знаєте, що в трудну хвилину, хто перші утішителі наші? Це наші жінки. Це вони нас утішають. Ви знаєте, і я от відчуваю, що я, наприклад, я такою даром утішителя не обладаю, як деякі от в церкві. Я дуже ціню, в кому є дар утішителя. От в трудну хвилину. От кожен нас так нуждається в підтримці, так нуждається в утішенні. І, знаєте, от в чому помилка була, коли ми читаємо книгу Іова, коли Іов захворів, до нього прийшли друзі його, так? щоб утішити його. І до того до утішалися, почали шукати причину, чого ти так, в такому положенні. А може, ти голодного не годував, а може ти роздягненого не вдягав, а може, а може, і з утішителів перетворилися в слідчих в допитувачів. Ну, от буває так, що прийдеш когось утішати, а потім починаєш шукати причину, а чого з тобою так сталося, і таких інструкцій надаєш, що потім той утішає і думає, коли ти вже швидше підеш. І Іо сказав: да, О, ви жалкі утішителі. Друзі мої, утішити це вислухати. Поспівчувати, більше всього помовчати, разом помолитись. Оце утішитель, це дар благодаті, це немаловажне служіння, брати і сестри. Просіємо Господа, дара утішення. І є такий дар благодаті, як роздаятель. От один дивися, роздає саме останнє у нас в церкві є такі роздаятелі, а другий останнє вже є. От вже думаєш, якщо він таке роздає братам і сестрам, то що ж він вдома їсть? Приходиш в гості, ну як в гості, на відвідування таке приходиш. Брат Славік, ну може пообідаєте з нами? Я, як правило, відмовляюся. А буває таке, що голодний. Та так і кажу, ну добре, давайте пообідаємо. Та знаєте, як за столом ближче стаємо, як Господь каже в об'явленні, що прийду і будемо вечеряти разом. Дивися, роздають все, а самі супчик. З олійкою їдять. Це дар, це дар, друзі мої. І робити добро це теж дар. Я колись вже ділився у нас в церкві сестричка така була, вона померла вже, сестра Дуся. І знаєте, зараз, уже, коли я проїжджаю, а дорога там проїжджа, і коли ми приїжджаємо, чи я, чи, а особливо якщо групою, ми дивимося на цей будинок. Він уже не такий, який був. Він був скромніший, там був виноградник. І ця старушка сиділа з паличкою під тим виноградником і чекала. Вона одинока була. В неї сини, один офіцер армії, полковник в Росії, другий на півночі, два сини було, обидва померли раніше неї, і вона старалась робити добро всім. Я часом, і ми от коли йдемо чи їдемо, ми кажемо, оце сестра Дуся тут жила. А знаєте, якою вона була? Вона була дуже простою. Вона просто, якщо у неї вродив виноград, вона брала турбинку винограда і несла комусь. Якщо у неї яблука є, вона обов'язково візьме і віднесе комусь або запросить: прийдіть. І так просить прийдіть, обтрусіть, візьміть. І завжди, коли готувала обід, вона готувала, ну шо, скільки вона там, трошки їла, а готувала досить багато. І все це складала в холодильник. Я коли зайду до неї провідати, вона Браславік, тільки зайду, привітаюся, раз, де сі не стало. Браславік, ти обідати будеш, а я вже поставила. Тільки сів, поїв, а у мене тоді не було ні ванна, ні душої. А ти, ванну, приймеш, а я вже наляла. Вийшов, за... ти може прийш... ляжеш, е... бо ти я бачу втомлений, відпочинеш, я вже постелила. І, вже... І відказатись нема як. Друзі мої, оце перебування в благодаті. Служіть один одному. Служіть один одному. Благодать дається ще, друзі мої, для своєчасної допомоги. Я пам'ятаю, от в моєму житті е... своєчасна допомога, коли мене обрали служителем, а обрали трошки зарані, так чотири роки стажа в церкві, і знаєте, і обрали руку положили на присвітрське служіння е, з дитячого зразу. І а в церкві робиться хто зна що. Ну я, я не знаю, я світу прийшов в Біблії, ще не знаю. Та хто її знає до кінця, та й зараз не можу сказати, що я її знаю. Вот. Але тоді тим більше. І кальвінізм прокрався в церкву. Знаєте, і, і, і говорять, ну не можна спасіння втратити. Не можна втратити спасіння, тому що ми запечатлені Духом Святим. І мене так навчають. От що таке запечатлен? От візьми банку із компотом. От запечатай її. А потім, як хоч переверни, не виляється. Не виляється, кажу. Ну так і ми. Якщо ми запечатлені, як ти не живий, ти вже запечатлен. Що, ти спасіння не втратиш? Знаєте, є таке в калівінізмі вчення. Як неприодолі благодать. Ти її преодоліваєш, ти від неї ворачуєшся, а вона ніяк ти від неї не. Ну, це єрість. Не дінися. І от, знаєте, а тут і молю, І вже говорить, та слухай, тебе вже треба вже знімати служіння. Ти говориш про втрату спасіння, вже все, з тебе служителя не буде. Як, Господи, поможи. І тут Господь посилає братів з братства я починаю узгоджувати поняття. А, а, а як ви розумієте? Ну, ну так як написано. Дивіться, брати, щоб в кому з вас не було серця лукавого і невірного, щоб вам не відступити від Бога живого. А хто може відступити? Той хто приступив? Якщо ти не приступив, ти й не відступиш. І тут Бог, ну так ми дискусії гарячі були, знаєте. Бог дає благодать. А ще раніше трошки, знаєте, от служіння дитяче почав. А як що почати? Не знаю. Починав приблизно так, як в піонерських таборах колись я був. Віршів немає, в ті роки ще нічого немає. І тут три години ночі чую, вірш пішов. Звідки сам не знаю? Ну і так по сьогоднішній день. Уже, ну комусь із дітей. Я добре пам'ятаю, там той віршик, все. От. ну, Господь дає благодать, знаєте. І тому от нам потрібна благодать. Значить, благодать нам дана для чого? Для служіння один одному. Ми всіх питань не будемо торкатися за обмеженням часу. Для служіння, для своєчасної допомоги. От ми бачимо мені, Господь допоміг у цих обставинах. Навіть в особистому житті. Господь через людей буває, діє, дає благодать. Якось я е, був у, у Віктора Кузьміча, може. Ми всі про нього чули, брат уже відійшов вічність, чудовий е, працівник був. І е, так ми з ним е, уже, я залишився на ніч у нього. У нас були теми для бесід, вот, е, ну, по служінню, церковному і так далі. І, а в нього півдоміка. Півдомі, я кажу, у мене теж півдоміка. От. Але кажу, продається друга половина. Він говорить, Славік, так купляй. І кажу, за що? От. Ну, ну, а які в тебе умови? Кажу, ну нічого, нормально, хорошо, дві кімнатки на шестеро, правда, старші впираються ногами в стелю, але нічого, можна жити. От. Знаєте, ну, Як два яруса, то там. Е... Говорить, слухай, Славік купляй другу половину. І кажу, за що. Бог дасть. Лягли спати. Ранком до сніданку він каже, Славік, ми порадилися з Любочкою, ми тобі даємо 10 тисяч, остальні найдеш, купляй другу половину. Бо я, каже, другу не купив в своє время, каже, зараз жалію. І так, знаєте, напористо, а остальні де взяти, Бог пошле. І ви знаєте, я в той момент, коли сидів з братом рядом, коли ми пили чай, я вже десь внутрішньо повірив. Бог пошле. І Бог послав, друзі мої. Отак От через брата, через людей Бог діє для своєчасної допомоги, де подає свою благодать. І тому, друзі мої, будемо пам'ятати, що благодать діє на нас, в нас і через нас. Що ми можемо сказати ще про благодать Божу? Якщо вернутися назад, як я увірував, теж спостерігаю благодать Божу. Знаєте, время таке було бурне в час юності, а в мірі. От, працював геолог розвідки, а в герої розвідки була така приказка. геолог должен бути помити, побрит, акуратно одет і слегка, ну, можете продовжити текст. Вот. І вже до того це слегка затягло, що дивлюсь, пропадаю. Прийду в кімнату, там у нас ікона, Марія Троєручиця. Молюся до ікони. Господи, звільни мене від цього. Не можу жити так далі. Не. Нема ніякого відповіді, життя не міняється, ай думаю. Поїду, я кинув все, поїхав в Вінницю. Хоч нікого там не знав, ні одного знайомого, нічого, поїду туди. Приїжджаю, буду там працювати, відірвуся від цієї геології, від цих всіх, пішов на підшипниковий завод працювати. А думаю, найду віруючих, щоб Біблію дали почитати. Я ж Біблію хочу знайти, а знайти не знаю де. Чув, що Біблія, ну чув, що якщо хто прочитає з ума зійде, думаю, а вдруг я не зійду. От всі сходять, а я ні. Вот. Але ж цікаво десь. Ну, де ж знайти? Думаю, знаю, чув я, що є такий комітет по ділам релігії. А це був 1980 рік приблизно. І оттож я заходжу в телефонну будку біля старого автовокзалу в Вінниці. Набираю 09. Мені комітет по ділам релігії питає. Далі. Дзвоню. Комітет по ділам релігії? Так. Да. Кажу, я шукаю віруючих. Де мені знайти віруючих? А мені звідти питають така пауза, знаєте, і питають: а зачем вам віруючі є? Кажу, та про Бога хочу знати. Знову пауза. Ви приходите к нам, ми вам об'яснім. я, знаєте, по тональності розмови, я щось зрозумів, що мені туди йти не треба. Я ж тоді не знав, чим займається Комітет по ділам релігії. Я думав, що вони допомагають вірою, людям знайти Бога. Ну, така дитяча простота. А я думаю, нема де знайти. Ну нагадав, я ж старовір. Мій дід второй сідає, борода, старобранець. Думаю, найду я старовіров. Шукав, шукав. Не мігнете. Нарешті в задворках мені підсказали старообрядчиський храм. Прийшов раз, нікого не застав. Другий, приходжу другий раз. О щастя, ворота відкриті і служба йде. Заходжу дві бабусі, священник бігом по е скадилом ходить, ніби як кудись спішить. Але благодать ікони. ладан пахне. От благодать відчуваю. Оце, оце, Я не знав, що таке благодать, але мені хорошо. Ні, хорошо. От. Думаю, з священником поговорю після. Це вже було до увірування, друзі мої. От. Е, поговорю про Бога, Біблію, спитаю, може, дасть. Дочекався, виходить, закрив браму, він такий високий, а я проти нього такий маленький. І він бігом іде. Я кажу: батюшка, я теж стара Вот. Он, Так, «Да, хорошо, хорошо, син мой. І так бігом, бігом, бігом. Я за ним, знаєте, підчупці та підчупська, кажу, батюшка, я пробував, хочу знати. Так да, хорошо, син мой, приходи на службу. Батюшка, я біблію хочу бути. Поді... Хорошо, хорошо, син мой. Я так зрозумів, що йому зовсім не потрібен. Я за ним біг, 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 а потім відстав і наче не судьба. І забув я, що мені біблія треба, забув я все, потім через суботників друзі мої, ну, прийшов якось, шукав, шукав. І потім через, а потім Красилів приїхав, а там бібліотека, брат Саша Юра. І приходжу, кажу, дайте щось почитати. І в цей момент, друзі, відчуваю оце то. коли Слово Боже, благодать написано, знаходиться в Слові, значить, благодать діє на нас через це, через Слово Боже. І так Господь привів. Знаєте, моя жінка ніяк не могла повірити. От. Ми коли купили ту хату під е, молитвенний дом, е, то е, там треба було щебенку розсунути. А в мене другий син, Ванюшка, саме тоді був маленький у колясочці. А мені брати кажуть, поможи щебенку розсунути. Я пішов. Жінка питає: куди йдеш? Так кажу помогти віруючим. А вона не вірить. Думає, ага, знову пішов по закавулкам, ага, приходить з колясочкою. По тому адресу Гоголя 8. ага, я там є. Ох. Потім каже, вже успокоїлась, точно правду сказав. Потім казала, каже, іди, йди до тих віруючих. Може, з тебе ще люди будуть. От. І... Тому, друзі мої, отак благодать Божа діяла, я дивлюся на протязі моєї життя. І можна розказати більше, але я не знаєте, я скажу по правді, я люблю більше говорити якби, істини Божа, як вони написані, приклади менше, але ну, зараз якось от, і на прикладах хочу сказати, як благодать Божа діяла в моєму житті. І так, благодаті, друзі мої, благодатю. давайте повторимо: благодать знаходиться де? В Ісусі Христі, в Бозі! Ще де знаходиться в Слові. Благодатью треба що? Служити Богу. Благодать дається для своєчасної допомоги, чи безпосередньо, чи через людей, яких Бог використовує. Ну, що ще можна сказати про благодать Божу, друзі мої? Що, благодать Божа, що нам дається от тіта, хороше місце є, яке мені подобається, про благодать Божу. Другий розділ, 11 вірші нижче. Бо з'явилась благодать Божа, що спасає всіх людей і навчає нас, як, відкинувши нечестя та світські пожадливості, доброчесно, праведно і побожно жити в теперішньому світі, і очікували блаженої надії. Та явлення слави великого Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа. Друзі мої, от тут так написано: з'явилась благодать Божа, що спасає всіх людей. От людей, які недобросовісно намагаються тлумачити е, е, слово Боже, вони якось вириваючи із контекста, цитують цю фразу: Бо з'явилась благодать Божа, що спасає всіх людей. Амінь. Так буде правильно чи ні? Ні. Далі написано: бо з'явилась благодать Божа, що спасає всіх людей, і навчає нас. Відкинувши нечестя, що робить благодать Божа? Навчає, Навчає. нечестя це світські пожадливості, що сьогодні, друзі мої, дуже практикується в цьому світі пожадливості. Знаєте, слово Боже каже, піклування про тіло не перетворюйте в похоті. І багато місць інших про це говориться: про те, що дух повинен панувати над тілом. От. Але Сьогодні, друзі, мої і християнство, плоски задоволення чомусь падає. От. Написано: хто духом умерщвляє діла плотські, той буде жити. Хто живе по плоті, той помре. Як помре? Духовно. От. Апостол Павел каже: я поневолюю і приборкую своє тіло, щоби, проповідуючи іншим, самому не виявитись недостойним. От, і тому тут так написано бо, і навчає нас, щоб відкинувши нечестя Ті свідки пожадливості праведно і побожно жили в теперішньому світі. Ну, друзі мої, Як хто розуміє благодать. От дехто її розуміє так: прийшла весна, і от настало літо, і ви, сестра і брат, на пляжі где-то благодать. Сонце світить я на піску лежу. Да? От, благодать Боже. Да? А тут написано Свято і побожно. Жили в теперішньому світі. Свято відділено від цього розклінного світу. І перебуваючи в благодаті, живе з основною думкою очікування пришестя Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа. От. Тому, друзі мої, перебування в благодаті це ще труд. Слово Боже говорить: возростайте в благодаті. А як возрастати в благодаті? От, от, давайте подумаємо, як возрастати в благодаті. Ну от що робиш, то і возрастаєш Якщо ти столяр, чим більше вікон ти зробив, тим ти більше возрастаєш в майстерності, правда? Якщо ти, який би ти спеціаліст не був, якщо ти кухар, чим більше блюд ти приготував, тим більше возрастаєш Друзі мої, тільки коли ти служиш, жертвено служиш для ближнього свого, тим даром благодаті, який дав Господь, то тільки тоді ти і возрастаєш ти в благодаті. А якщо ти не служиш благодаттю, ну як ну як можна, от скажімо, є такі спеціальності, де якщо якийсь час ти не попрацював, значить тебе вже переекзаменовують. Скажімо, спеціальність лікаря. Я не знаю, скільки там кількість років, але якщо кількість років ти не, не, не був практикуючим лікарем, тобі вже щоб обновити практику, тобі треба здати екзамен, там якийсь е залік, і підтвердити свою кваліфікацію. Так само, друзі мої, я хочу сказати на котельні, що року ти на котельні працював щороку, ти підтверджуєш свою кваліфікацію. Я зараз, якщо мене пустити на котельню, я вже е, скільки років 16, вже на, на, на служінні, років 15, вже не працюю. Я вже, чесно кажучи, боюся, особливо до, на великих котлах, на яких приходилось робити, до них підступити. Я, я не возростав, я деградував в м, цій спеціальності. Так само в благодаті. Якщо ти не практикуєш служіння словом, милосердям от, і так далі. Ти не будеш возростати, ти будеш падати, ти будеш позбавлятися. Тому там написано: дивіться, щоб хтось із вас не повзбувся благодаті Божої. А як позбутися? Не служити. А можна, друзі мої, мати спасаючу благодать Божу, але не служити благодаті Божу. Мабуть, трудне питання сказати, що ти будеш мати благодать Божу. І тому, друзі мої. Потрібно, щоб возростати в благодаті Божій, потрібно служити, потрібно практикувати благодать Божу. Як можна відпасти від благодаті Божої? Так само, не служачи благодаттю, ти можеш відпасти. Благодать сьогодні говорилася в Петра написано, кому дається благодать. Смиренним дається благодать, а гордим Бог потивиться. А чому от смиренним дається благодать? Тому що тільки смиренний може. Успішно нести служіння і перебуваючи в благодаті. Ну, от уявіть собі, служіння милосердя, а милосердний гордий. І що він тоді? Приходить до хворого і говорить: ну що, лежиш? Надоїв ти мені вже ходити до тебе? він може бути милосердний? Він гордий. Він покаже, він скаже, або по-другому скаже, да, значить, я от скільки до тебе ходжу, ти оцінив. Пам'ятаєш, я тобі сливок приніс? Яблука. От. Все одно б знили. От. Знаєте, гордість. А тепер, друзі мої, ну от який би дар ми не взяли, учитель який гордий, у нього не буде терпіння. Якщо ну от, гордий регент, у нього постійно будуть конфлікти з хором. Да? Чи гордий служитель? Знаєте, за що мені подобається служіння присвітерське? Воно мені подобається. Воно постійно заставляє перебувати в благодаті Божій. Постійно треба умолятися, як не там, то там. А якщо би надимався. Хоча і це, ну, як дьявол десь підходить, можливо, не знаю. Не хочу сказати, я такий сміряний. Друзі мої, в мене ще е, е, теж є багато недоліків. Але перебування в благодаті Божій передбачає практику, практичне перебування в Слові Божому. І тому, друзі мої, і в служінні. Тому давайте ми так трошечки разом підсумуємо: де знаходиться благодать Божа? В церкві, в Ісусі Христі, в Слові. І благодать це є дар від Господа, незаслужений дар. Безумовно, якщо хтось скаже, що можна заслужити чи придбати благодать Божу, це не так, Слово Боже не так говорить. Благодать дається від Бога. Благодать нас спасає і оправдовує, дається смиренним, дається кротким. І ви знаєте, друзі мої, чим більше ми будемо смиренніші, тим більше ми будемо возростати в благодаті Божій. І дається для зміцнення. От, написано в другому Тимофія: Ти ж, сину мій, зміцнюйся в благодаті, яка в Христі Ісусі. І, і, і дається для зростання, зростайте в благодаті і в пізнанні Господа Ісуса Христа. Благодаті те, треба триматися для допомоги. Апостол Павел, в, е, коли в діях апостолів, е, ми читаємо, що умовляв. Увірувавших перебувати в благодаті Божій. Що значить, умовляв перебувати в благодаті Божій? Я думаю, друзі мої, там він умовляв і в вірі перебувати, і в вірності, і в служінні, і в жертвеності. Оце значить перебувати в благодаті Божій. І сьогодні Дух Святий також і нас умовляє перебувати в благодаті Божій. Нехай йому буде за все слава і подяка нашому любичому Богу, Отцю і Сину і Духу Святому. Амінь.